В день стріблярства зеленкуватого місяця мої найкращі вітання. Понеділок – день важкий, сьогодні – день жаби. Що б ми не зробили, все ніби погрязне в трясину, у болото. Тобто ніяких нових справ, займаємося лише повсякденними. Дуже гарна сьогодні ознака, якщо хтось нам перейде дорогу з повним відром або з повною якоюсь ємкістю. Місяць рухається по знаку Скорпіона, тому ми стаємо критичні, в'їдливі, сварливі. Дні Скорпіона у нас дуже вразливі, наші статеві органи і пряма кишка. Організм потребує чогось смачненького, солоденького, адже це водний знак, тобто вони полюбляють вуглеводи. Організм потребує вуглеводів і для нас, а не лише скорпіонів. У дні цього знаку, коли місяць рухається по ньому. Отож, сьогодні доречними будуть і овочі в сирому вигляді, в запеченому. Ми знаємо, 50% раціону вони повинні складати. Ну і також складні вуглеводи – це різного роду каші. Сьогодні у нас 19 грудня, ще святкуємо за юліанським календарем, День Святого Миколая. Народився він 257 році, а помер 19 грудня 342 року. Не злічити його чудес, не лише прижиттєвих, але й після смерті, які здійснювалися біля його могили у місті Бар в Італії. І також, коли і щирими молитвами зверталися до нього, один із самих шанованих святих. Недарма його називають чудотворцем, його поважають не лише християни, але й віруючі інших конфесій, навіть мусульмани. Сьогодні обов'язково йдуть в гості, запрошують гостей до себе, щедро пригощають. Також сьогодні ми згадуємо про те, що в цей день, рівно 50 років тому назад, на Землю повернувся екіпаж Аполлона-17. Закінчилась місія американська дослідження Місяця. Подейкують, що нібито там енлонавти, які на зворотній стороні Місяця, не дозволяли більше відвідувати наш супутник. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак Скорпіона. Протилежний знак – це у нас телець, який відповідає за наше горло, за наші зуби, за нашу ендокринну і імунну систему. Також сьогодні наш оберіг – це не що інше, як жадеїт, а його вищий сорт – імперіал – був відомий нашим предкам більше 6000 років тому назад, слугував теж амулетом, оберегом по вартості, дорівнює вартості смарагдів. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, як це робив святий Миколай Чудотворець. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світел.